Пишномовні заяви, виділення коштів та захисту ЗР. Франківські депутати зібралися на чергову сесію міської ради. Серед перших питань у порядку денному – звернення до Верховної Ради щодо ухвалення антиолігархічного пакету докорінних перетворень. Йдеться про низку законопроєктів, які, за сподіваннями обранців, мали би звільнити країну від гніту олігархів. Адже саме вони, на думку депутатів, є причиною всіх бід Україні. Проект закону номер 1112 від 28.11.2014 про повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр, офшорних зонах та інших юрисдикціях, звільнених від подвійного оподаткування або тих, що мають пільговий режим оподаткування. Другий напрямок – демонополізація та ліквідація олігархічної моделі економіки. Проект закону номер 1109 про ліквідацію приватних монополій. Третє – заборона приватизації стратегічних підприємств. Втім, під час прийняття цього звернення не обійшлося без суперечок. Укропівці звинуватили мера у порушенні регламенту, бо їм не дали змоги взяти участь в обговоренні. Вас обирали, нас депутатів також обирали. Немає права проект рішення обговорити? Немає права говорити проект рішення чи ні? Рішення проголосовано. Як проголосовано? Як можна? Чому ми порушуємо регламент? Одним зверненням депутати традиційно не обмежилися та адресували до центральних органів влади і друге – про запобігання знищенню екстреної медичної допомоги, а також про збільшення субвенції з держбюджету. Існує хронічне недофінансування охорони здоров'я, що призводить до значного дефіциту кадрів у сфері екстреної медичної допомоги. Можемо собі тільки уявити, що лікарські бригади постійно скорочуються, в деяких областях їх залишилося не більше 5%. Також постійна економія бюджетних коштів відбувається у центрах екстреної медичної допомоги. І це, в свою чергу, йде скорочення видатків на оплату лікарів. Тим часом мешканці звернулися до міськради зі своїми нагальними питаннями, занепокоєні долею невеликих озер у місті. Зокрема, занедбаною водойми на вулиці Слави Стецько, а також ставка на каскаді, де влада хоче збудувати дитсадок. Щодо останнього, щоправда, думки франківців розділилися. Він же там заліз, ніхто там нічим не займається. Хотілося б, щоб ви розглянули це питання про виділення на майбутнє земельної ділянки під будівництво або школи, або якогось спортивного закладу. Да, школи тріщать, садки тріщать і не тільки на каскаді, і не тільки в Пасічній, всюди в місті. Але скажіть, озеро, щоб створити озеро, треба прикласти зусиль, правильно? Якщо воно вже є створене, невже наша міська влада не може допомогти облагородити, зробити місця відпочинку? Під час сесії обранці також виділили кошти з депутатського фонду на різні галузі та внесли зміни у низку попередніх рішень міськради. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.